значить, по роботі стаціонарних валідаторів. Значить, враховуючи те, стан доріг, про те, що йде вібрація від того, що у нас там брусчатка є, да? У нас зараз надійшла весна, так? Бувають збої і ленти, які є в цих валідаторах, які друкують ці квитки, вони там збиваються, їх постійно треба переустановлювати. Тому є такі випадки, за це зверталися і пасажири, і це ми стараємося пояснювати. Кондуктора мають отримати таку команду, щоб періодично повторювати. Якщо звертається пасажир, що не видало, він розрахувався, да? Кондуктор бачить, що розрахунок пройшов, ми їх націлюємо на те, що, будь ласка, знімайте, перестановлюйте, дайте людині, щоб валідатор видав квиток. Пояснюємо ситуацію в зв'язку з цим. Це є технічна причина. Що стосується оце, що заплатили, там квиток не дали і так далі, я запевняю всіх, що суми, які пасажири проводять, з картки розраховуються, да, через валідатор, ми всі ці суми, кожну суму ми бачимо по кожному маршруту за добу. Я запевняю, повторюю ще раз, про те, що тут ці суми необлікованими не бувають. Ну, є така технічна можливість. А мобільні валідатори? Тепер, що стосується мобільних валідаторів, вони є у кожного кондуктора. Кожен має право, якщо він бажає, при відсутності стаціонарно розчитатися через мобільний валідатор. Кондуктора мають також вказівку видавати, і вони видають. Але створюється ситуація, яка сідають пасажири, мобільні валідатори через особливості, вони працюють все через мобільний зв'язок. На окремих зупинках, через те, що там є будівлі, через те, що є дерева, мобільний зв'язок не є таким швидким, як би нам хотілося. І тому через мобільний валідатор треба чекати, де 5 секунд, а де 35 секунд. Як мінімум для того, щоб він видав квиток. Починається давка, починається штовханина, починаються претензії, ви нас не пускаєте в тролейбус і так далі. Тому людина по великому рахунку каже, ну я потім, добре, все, він зайшов, головне, що він розрахувався. Другий приходить і каже, чому ви не видаєте квитки? Ну, ці ситуації такі конфліктні виникають на такому ґрунті, знаєте, ну, да, нам приходиться пояснювати. Тому ми максимально націлюємо кондукторів на те, щоб були вічними і виконували свої обов'язки по видачі цих речей. Пояснюємо пасажирам, що є час і так далі. Після оплати нікуди ті білети не діваються. Вони, як мінімум, залишаються у кондукторі. Що стосується фальшиві білети, так? Ну, в мене інформації про те, що фальшиві білети, правильно зрозуміло? Uh-huh. Фальшиві білети, що хтось розмножив і фальшиві, немає. Не думаю, що це може мати відповідати дійсності. Чому? Тому що кожен пасажир, який заходить в тролейбус, він проходить через контролера. І він не може продемонструвати той квиток контролеру, який він у нього не купував. На цей випадок вони також мають чітку інструкцію, мою вказівку про те, що таких людей треба затримувати, це робиться просто, закриваються двері, дзвониться в поліцію. Ні, я про те, що кондуктори можуть такі розповсюджувати квитки. Їм, я вам скажу так, теоретично можливо, але їм доведені плани, я не думаю, що ці речі вони робили. На сьогоднішній день більше половина маршрутів виконує плани понад 100%. Угу.